Сім нагород – саме такий здобуток українців на традиційному міжнародному турнірі Кубок олімпійської чемпіонки Стели Захарової. Змагання зі спортивної гімнастики відбувалися у столичному палаці спорту вже в 11-те та зібрали під своїм дахом атлетів із 12 країн. Тему продовжить Євгенія Золотоверха. Піснями, танцями, промовами було відкрито вже традиційний 11-й міжнародний турнір зі спортивної гімнастики – Кубок олімпійської чемпіонки Стели Захарової. Кожен рік я кажу, так тяжело, так складно, все, останній раз, не хочу більше. Але проходит неделя, і я просто без цього жити не можу. І починаю нове внедрятися, нове думати, щоб щось нове зробити, для того, щоб як можна більше привлечь увагу нашого зрителя. Окрім того, під час церемонії відкриття стало відомо, що вже з наступного року цей турнір отримає статус етапу Кубка світу. Це дуже важливо для нас, во-первых, для нашої країни, во-первых, для нашого виду спорту. Звісно, для нашої федерації, Української федерації гімнастики. На турнірі Дерюгіна на етапі Кубка міра приїжджав наш президент Бруно Гранді, і ми з ним мали бесіду, і якраз затронули цю позицію, щоб провести у нас в Києві етап Кубка міра. Він говорить, звісно, проводіть, ми вам поможемо. І єдине, що, як говориться, юридичні форми заповнити, і ми підемо вам навстречу. А ось у цьому році на міжнародний турнір приїхали спортсмени з 12 держав. Україна була представлена одразу 4 командами – по 2 – дорослі та юніорські, у хлопців та дівчат. Змагання відбувалися один день. Переможців визначали у багатоборстві та команді. У чоловіків з основної збірної взяли участь у змаганнях – Олег Верняєв, Петро Пахнюк і Олег Степко. Останній, варто зазначити, тиждень тому на етапі Кубка світу у Котбусі здобув срібло у вправах на брусах. Втім, незважаючи на це, зумів відновитися до домашнього старту і в результаті виграв чоловіче багатоборство. Прийняв новий прыжок, 7-бальний, я їх прыгав в Котбусі, але в Котбусі не було помосту, просто стандарт стояв. А плюс в тому, що я прыгнув на помості, це дуже великий плюс для мене. Ще одному українцю вдалося піднятися на п'єдестал за результатами багатоборства. Петро Пахнюк посів третє місце, пропустивши вперед іспанця Гонсалеса. Сейчас попробовал на соревнованиях полностью новую базу, новую на вольных упражнениях, на перекладине. На вольных справился, на перекладине немножко не справился, вы сами видели. Ну, это была единственная такая серьезная ошибка, скажем так, а все остальное получилось неплохо. У змаганнях команд українці перемогли. Друге місце посіли французи, третіми стали іспанці. Друга команда України зупинилася за крок до призового місця. По молодіжній команді дуже рад виступленню. Эдика Ермакова, молодец, очень здорово просмотрелся, неплохо выглядел и Егоров Илья, и Петренко Саша тоже. В общем, неплохие ребята показали результаты. Що ж до дівчат, то, на превеликий жаль, українки не змогли примусити лунати гімн України втретє під дахом Палацу спорту. Перемогу у багатоборстві святкувала росіянка Христина Горюнова. Серед українок на Кубку Стели Захарової найкращою стала Євгенія Черній. Виконавши усі види програми «Без падінь», вона посіла друге місце. Добавила програми на брусьях, добавили вазу на 30-х, соскок добавили, витягнули, що підготовили. Готуємося тепер к Європі. Аліна Фоменко та Марія Лівчикова без помилок не обійшлися, однак Лівчикова все ж здобула бронзу. Пробували нові комбінації, пробували нові зв'язки. Маша, відновившись після травми, пробувала взагалі свою програму. У команді перше місце за росіянками, далі українки і третє місце за другою командою України. Традиційний кубок олімпійської чемпіонки Стели Захарової завершився. Далі в українських гімнастів за планом етапи Кубка світу і головний етап відбору на Олімпійські ігри – травневий чемпіонат Європи. Євгенія Золотоверха, Олексій Ковалевський, Володимир Тихомир. Телеканал «Київ».